Станом на 1 січня 2016 року в Сєвєродонецьку офіційно налічувалось 318 дітей з інвалідністю. Це у віці до 18 років. Зважаючи на показники останніх 5 років, кількість дітей з інвалідністю в місті щороку збільшується на 3,5%. Вчора, в понеділок, під стінами Сєвєродонецької міської ради батьки вимагали від місцевої влади звернути увагу на них та їхніх дітей, а також на ті потреби, які є у центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Зокрема, мова йшла про те, що цьому центру необхідно надати нове приміщення, яке б могло вмістити всіх дітей, які потребують реабілітації, а також всіх нових працівників. Сьогодні ми обговорюємо на цю тему, розбираємось, наскільки ж важливо отримати нове приміщення та які можливості воно надасть для дітей та працівників. Говоримо також про те, що ж зробила місцева влада, бо ця проблема не є новою. Мінімум протягом останніх 5 років виникає потреба у новому приміщенні. Цю тему сьогодні обговорюємо разом з Ольгою Степовою, директоркою Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Сєвєродонецької міської ради. Вітаю вас, пані Ольго. Також до нашої розмови в студії приєднується Ольга Ложечка, мама дитини з інвалідністю, яка буде сьогодні говорити за всіх батьків, які мають дітей з інвалідністю. Вітаю вас, пані Ольго, також. Ви, шановні телеглядачі та радіослухачі, можете долучатись до нашої розмови, дзвоніть до нас у студію 050 210 08 98, номер прямого ефіру, дзвоніть та висловлюйтесь або ставте свої запитання нашим гостям. Ну що ж, вітаю вас, шановні гості. Перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, я зараз пропоную нашим телеглядачам та радіослухачам подивитися або послухати про те, як же саме відбувався ось цей мітинг під Сєвєродонецькою міською радою. Об 11-й годині ранку батьки дітей з інвалідністю зібрались на мітинг біля Сєвєродонецької міськради. Тримають плакати з гаслами. Вимагають від влади знайти приміщення для Центру соціальної реабілітації дітей. Красивый мальчик, замечательный, он не видит, но слышит, он поет песни вот так ножками, ручками на коленях, все, очень, нельзя на секунду оставить, потому что глазки не видят, вот, но музыкальный ребенок, очень трудно, очень тяжело, вся семья, все четыре человека с этим ребеночком. Нормы закона, которые должны позволить им спокойно жить и наблюдать за развитием своего ребенка, на сегодняшний день нашей властью игнорируются. И да, они нам отвечают, что они прикладывают максимум усилий, предпринимают очень много попыток, но все это остается на бумаге. До мітингу приєднались представники громадських організацій осіб з інвалідністю. Ті сім'ї, які могли б працювати, наповняти наш бюджет, просто жити і радуватися, вони розпадаються з-за того, що дійсно не вистачає цього реабілітаційного центру. Він є, але він маленький, не справляється. Мітингувальники зібрали понад 50 підписів під поданням до міського голови Валентина Казакова. Документ передали його заступниці Ірині Фесенко. Городська влада обязалась виділити ставки на оплату труда цих спеціалістів. До настоящего момента городская власть этого не сделала, хотя ЮНИСЕФ свои обязательства выполнил. То есть у нас есть команда специалистов, которая бы могла помогать такой семье и такому ребенку. И, к сожалению, в нашем городе немало, то есть больше 20 семей, где-то около 30 семей, которые на данный момент уже нуждаются в услуге раннего вмешательства. Пані Ольго, перше питання хотів би поставити вам. Скажіть, будь ласка, що стало тією межею, що ви вирішили вийти на протест на мітинг під міську раду? Ну, повне ігнорування наших обращень, пусті обіцяння, тому що зустрічі були, ми ініціювали круглі столи, ми зустрічалися з представителями департаментів обласних, ми зустрічалися з замом мера, ми обращення писали, відкрите обращення к депутатам на сайті електронних петицій. Письменное обращение было перед этим, предшествовало этому, к самому мэру. Освещали проблему, насколько она важна, решение, насколько важна этой проблемы. Но, к сожалению, на данный момент абсолютно ничего не было сделано в этом направлении. То есть не было реальных предложений по расширению центра, не было расширения количества услуг, в которых нуждаются дети, и не было расширения специалистов. Увеличение специалистов, штата специалистов,
Этого всего не было. Поэтому это стало последней точкой. Дети нуждаются в реабилитации. Чем раньше, тем лучше. 2 года дети с инвалидностью прожили в режиме месяц через месяц, занимались. Мне хочется спросить у родителя, любого родителя, если вашему ребенку скажут, пусть ваш ребенок посещает школу месяц через месяц, вас это устроит? Либо, например, вы ходите на чтение, рисование, физкультуру, остальные предметы, к сожалению, мы вам не можем предоставить, потому что у нас нет специалистов. Как бы отреагировали родители детей, обычных нормотипичных детей? Вот так реагируют наши родители, которым нужно необходимое количество услуг. Мы не говорим сейчас абсолютно за все, но хотя бы тот необходимый минимум, в котором нуждается каждая семья. Это и физическая реабилитация, и психологическая помощь, и социально-бытовая реабилитация, и помощь дефектолога, логопеда и так далее. В полном объеме дети получить не могут, потому что штат небольшой, он не рассчитан на обслуживание такого количества детей. Поэтому это стало последней точкой. Тобто фактично, тому що місцева влада ніяк не реагувала на зібрані вами підписи, на круглі столи, ви вирішили вийти на мітинг. Реакція була, скажімо так, условною. Тобто ми зустрічались, нам обіцяли, нам говорили, що іщуть поміщення, що нет поміщення. Ну, це ж не перший год нам це говорять. Тобто реальних шагов для цього ніяких предпринято не було. Ми зі своєї сторони предприняли всі міри, помимо того, що мы встречались с представителями исполнительной власти. Мы подключили областную ассоциацию организации людей с инвалидностью. Мы написали обращение к депутату, в частности к Шахову, с просьбой помочь нам в решении этого вопроса. Но от депутата мы пока не получили ответ письменный. Но со своей стороны мы все сделали, все, что могли. Со стороны власти, к сожалению, на данный момент никаких реальных движений и предложений нет. Скажіть, будь ласка, чим обґрунтована ця потреба в новому приміщенні? Во-первых, на сегодня у нас очень много детей. Как вы уже сказали, с каждым годом количество деток с нарушениями развития в городе, в Украине, в городе становится все больше и больше. В этом году, вот уже за 9 месяцев, у нас услуги получили 230 детей. Для того, чтобы мы могли добавлять новые услуги, да, чтобы мы могли максимально охватить всех детей, нам нужно увеличение штата и нам нужно увеличение площади. Так, на сегодняшний день мы занимаем всего лишь 6 комнат. Эти комнаты небольшие, где занимаются иногда по 2 специалиста. Этого недостаточно. Кроме того, мы планируем в будущем все-таки ввести новые услуги, такие как дневное пребывание деток, да, чтобы родители могли утром ребенка привести и целый день быть или на работе, или решать какие-то вопросы свои. Кроме того, нам нужно помещение для того, чтобы сделать трудовую мастерскую для подростков 18+. Это тоже очень острый вопрос. На сегодняшний день у нас ни одна служба не задействована этой категорией. Поэтому вот. Я зараз пропоную подивитись відео з цього реабілітаційного центру, яке трошки допоможе нам зрозуміти, як він функціонує та що він в себе включає. В нашем центре, кроме замечательных специалистов, логопедов, реабилитологов, психологов, работает еще медицинское сопровождение. Заключается медицинское сопровождение в сохранении физического состояния наших деток. Мы проводим массаж. У нас специалист очень хороший, хороший специалист по лечебной физкультуре. И сейчас мы находимся в физиотерапевтическом кабинете, где детки получают такие процедуры, как магнитотерапия, электротерапия, лазеротерапия и вакуумный массаж. Все эти процедуры помогают нашим деткам сохранять физическое здоровье. Пані Ольго, от в першому відео, яке ми дивились, Микола недоличний, він говорив про те, що через те, що не дофінансовують цей центр, не виділяють нове приміщення, сім'ї розпадаються. От могли б ви пояснити, яке от саме значення має для вашої сім'ї та інших сімей, так, де діти з інвалідністю, от цей центр безпосередньо? Могла би.
Но, думаю, у каждой семьи есть что сказать по этому вопросу. Если бы ребенок посещал ежедневно реабилитационный центр, получал необходимые услуги реабилитационные, то в нашем конкретном случае не было бы отягощения состояния, потому что у меня ребенок с тяжелой формой подгруппы А, и для нас крайне важна ежедневная помощь. Есть семьи, в которых дети, если так можно выразиться, высокофункциональные, вот, и для них крайне важна ежедневная помощь для ускоренного развития. И промедление даже вот из-за того, что они не каждый день, а через день занимаются или там через два дня, на самом деле очень сильно сказывается на развитии ребенка. Нужно не забывать о том, что у каждого ребенка с инвалидностью есть еще свои особенности, да, свои особенности пластичности мозга и так далее. Кто-то может быстро усваивать, кто-то более медленно, кто-то больше объем, кто-то меньше объем. Но под каждого ребенка нужно готовить программу. И с каждым ребенком нужно заниматься и давать ему все необходимое для того, чтобы он мог в будущем интегрироваться свободно и самостоятельно в общество. Если бы была услуга денного пребывания, дневного пребывания, либо хотя бы тимчасовое пребывание, как в законодательстве сказано, да, многие мамы могли бы выйти на работу, не терять свой профессиональный уровень. У нас у очень многих мам высшее образование, стаж работы уже есть до этого, и многие бы хотели продолжить свою деятельность, не замыкаться только на ребенке, поскольку это очень сложно. Не каждый родитель обладает навыками и знаниями дефектолога, реабилитолога. Родителей нужно этому учить, обучать. Вот. Но если говорить о помощи, какая помощь, то, во-первых, постоянная и своевременная помощь ребенку и возможность самореализации для родителей. Если говорить о том, что не предоставляется психологическая помощь, крайне важная, то это отдельная тема, поскольку семья, когда сталкивается впервые с проблемой инвалидности, не готова к этому. В среднем около 3 лет необходимо каждой семье для того, чтобы выйти из этого состояния. И семье необходима помощь психолога, комплексная помощь. Поэтому не каждая семья самостоятельно с этим справляется. И, к сожалению, есть факты, когда семьи разрушаются, и мама остается один на один с ребенком, что намного отягощает ситуацию в семье и для ребенка в частности. Потому что мама не в состоянии разорваться, конечно. Скажіть, будь ласка, от зважаючи на те, що зараз невелике приміщення, а кількість дітей з інвалідністю, вона збільшується. Чи, ну от як саме функціонує ваш центр? Чи є якась черга на відвідування вашого реабілітаційного центру? Ну, тобто я хочу розуміти, чи всі діти, які мають інвалідність, вони отримують ось ці реабілітаційні послуги? В прошлом году мы решали этот вопрос очередью, да, вот Ольга Павловна об этом говорила. У нас месяц, ребенок месяц регулярно получал услуги и потом месяц отдыхал. В этом году мы пришли к тому, что это достаточно неэффективная практика. И в этом году мы постарались, скажем так, по максимуму задействовать тех деток, которые не посещают общеобразовательные учреждения, сады и школы. Этим детям мы отдали приоритет. Этих детей мы по максимуму включили в реабилитацию. Те же дети, которые посещают детский сад частично, или те, которые детки находятся на индивидуальном обучении или в инклюзивных классах, они, к сожалению, услуги у нас получают по минимуму. То есть мы так вот определили, что у них основная нагрузка идет в детском саду и в школе, мы идем как дополнение. Естественно, этого недостаточно, потому что в детских садах и школах на сегодняшний день нету специалистов, которые были бы, могли бы работать с этими детьми, знали бы особенности их развития и особенности, вот необходимый подход, да, в работе с ними. Поэтому, вот так вот, эти дети у нас немножечко в стороне на сегодняшний день.
Тобто, якщо все ж таки приміщення було б більше, можна було б більше дітей до себе приймати можна було б зробити більш удобний графік. Звісно, увеличення приміщення не вирішує питання, необхідно ще увеличення штатних єдиниць, оскільки є определені норми, да, на кількість дітей, определенне має бути определенне кількість працівників, да, там, психологів, логопедів, чтобы ребенок действительно получал услугу регулярно. То есть в регулярности залог эффективности, залог успеха. Естественно, для того, чтобы у нас могли работать специалисты, да, в необходимом количестве, опять же, нам нужны комнаты для индивидуальных, для групповых занятий. Нужны комнаты для работы с родителями, потому что, вот Ольга Павловна сказала, действительно, у нас на сегодняшний день родители не задействованы в реабилитации. Это правда, просто потому что мы не можем сделать это физически. У нас нет ни места, где бы мы могли организовать, да, какую-то родительскую группу, ни специалиста. Специалисты сейчас полностью заняты детьми. Я хотів би уточнити у вас одне питання. Знаю, що в 2017 році розроблена була за участі вашого центру, була розроблена міська цільова програма соціального захисту населення міста. Називається вона «Розширення діючого центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів на 2017 рік». А відповідно до цієї програми необхідно було всього 2 мільйони 494 тисяч на її реабілітацію. Тоді пропонували модернізувати приміщення на вулиці Федоренка, 41. І це приміщення, воно б стало якби новою базою для цього соціального реабілітаційного центру. Могли б ви сказати, чому ця програма от не була реалізована? Ну, немножко не так. 2 мільйони, о яких ви говорите, це гроші, які необхідні для покупки обладнання. Але в програмі вказано і на проведення ремонтних робіт. На проведение ремонтных работ там где-то должна быть пометка, что ремонтные работы планируется сделать за счет донорских денег, то есть то ли это ДФРР, Государственный фонд регионального развития, то ли это, возможно, какая-то другая организация. Ну вот планировалось, что за счет... На ваш погляд, чому це ж таки не реалізовано? Ну, наверное, вот там нужно было на реконструкцию больше 9 миллионов гривен, да, наверное, это достаточно большая сумма для того, чтобы кто-то был готов вот зайти к нам и сделать. Наверное, ми просто не знайшли спонсорів. Я зараз пропоную послухати коментарі представників місцевої влади, як вони коментують цю ситуацію, чому ж не виділяється нове приміщення для соціального центру реабілітації дітей з інвалідністю. На зараз ми не маємо можливості знайти приміщення, яке б відповідало тим нормативам, які потрібні для цих дітей. Зараз ми написали на фонд майна листа з вимогою надати нам перелік приміщень, які більше 200 квадратів є у нас на балансі або у власності, з тою цілею, що ми будемо там розміщувати цей центр. Далі ми розглянемо любу можливість, якщо батьки або хтось з громадськості нам порадить якесь приміщення, де можна розмістити або за розумну ціну придбати приміщення, або взяти його в оренду. Це теж будемо розглядати. Міською радою відповідно до цього питання було надіслано лист на обласну адміністрацію для того, щоб ми з обласного бюджету виділили 54 мільйони гривень для придбання приміщення для цього центру. Ну, це апріорі неможливо і не зрозуміло, що це за приміщення і куди саме повинні йти ці гроші. На моє глибоке переконання, ми повинні знайти в фонді майна невикористане приміщення і зробити реконструкцію за рахунок фонду ДФРР. Якщо немає комунального майна, можна знайти приватне майно, яке можна купити. Кошти у міській раді є. Кошти є.
Пані Ольга, от як вам пропозиція батькам самостійно знайти приміщення і Інні Фесенко, зокрема, його презентувати? Батьки шукали приміщення. Родители действительно занялись этим вопросом самостоятельно. Нашли несколько вариантов, озвучили эти несколько вариантов, то есть покупки здания, аренды здания. Но на данный момент ничего власть не устроила, судя по всему. По поводу Федоренко здания, по поводу реконструкции капитального ремонта, ну, я думаю, что можно было бы этот вопрос решить. Я думаю, можно было писать на область обращения. Нам говорили, что писали на ДФРР, но это оно не было рассмотрено. Где на самом деле правда, я не знаю. Но вопрос так и не решен. Я не думаю, что это сильно большие деньги, которые тогда были на ремонт выделены. Хотя бы потому, что власть в этом году, в мае месяце, выделила 5 миллионов гривен, если я не ошибаюсь, на социальные проекты. То есть на социальные проекты у нас нашлись деньги. Это такой же социальный проект, который не менее важный, чем все остальные. Даже, думаю, более важный, чем все остальные. И тем не менее, на этот проект деньги не нашлись. Поэтому родители принимали участие, искали, делали предложения. Даже к депутату было обращение, мы об этом тоже там написали, что вот нами были предприняты меры, вот такие есть адреса, вот такие есть варианты аренды, покупки. Но власть это предложение не устроила. Хорошо, мы ждем от власти, но от власти тоже предложений никаких нет. Запросы делались год назад в фонд коммунального майна, но до сих пор это все в воздухе. Ну от в коментарі на Фесенко вона говорила про те, що протягом останніх 5 років фонд комунального майна він або розпродав, або здав в аренду те комунальне майно, яке є наразі. Да, нам теж це говорили. Но якщо комунального имущества нет, то значить нужно решать вопрос либо строительства нового здания, либо покупки здания. Ну вот тут как либо аренды. Здесь, по-моему, больше вариантов нету. Аренда, покупка или новое строительство. По поводу финансов, это уже второй вопрос. То есть либо фонд открывать для этих целей, либо активно искать спонсоров для этой задачи, привлекать области, возможно, министерство в том числе. Но надо что-то делать, реальные шаги. Не просто обещать, реальные шаги, потому что столько лет ничего не решается. Я не говорю о том, что семьи, у которых дети с инвалидностью 18+, ну, они фактически за бортом. Они не получают никаких услуг, у них нет ничего в городе для этих детей. У нас в городе ничего нет. У нас нет ни социальной профориентации для таких детей, у нас нет денного догляду для таких детей, которые тоже нуждаются иногда в такой услуге. У нас нет тимчасового догляду для таких детей, у нас нет трудовых мастерских для таких детей, ничего нет. Скажіть, будь ласка, от чи лобіювали це питання ви, ну, можливо, співпрацювали з депутатами Сєвєродонецької міської ради? Все ж таки, ваша установа, вона фінансується з міського бюджету. Ну, є якась, ну, взаємодопомога, взаєморобота спільна з депутатами міської ради? Ми всі свої пропозиції оформляємо в міських цільових програмах, которые депутаты читают и принимают или не принимают, но в нашем случае все наши программы принимались, в том числе и программа расширения принята депутатами и на 2017 год, и на 2018 год. У нас есть программа внутреннего функционирования, да, где расписаны те услуги, которые мы хотим оказывать. Поэтому, ну, вот мы взаимодействуем и общаемся таким образом, то есть мы подаем бюджетні запроси, ми готуємо програми. Але поки що вони не профінансовані. Да. Ну що ж, у нас залишається всього хвилина до закінчення нашої передачі. Хочу сказати вам, шановні телеглядачі та радіослухачі, що сьогодні в студію ми запрошували до цієї розмови також Інну Фесенко,
Інна Фесенко, заступниця Сєвєродонецького міського голови та профільного заступника, яка займається якраз саме цими питаннями, вона сказала, що їде сьогодні у відрядження, тому не може прийти до нас у студію. Ми будемо дзвонити їй протягом наступного тижня і хочемо її бачити тут, щоб обговорити цю тему, чому ж все ж таки програми є, але на них не виділяють кошти. Також хотіли сьогодні отримати коментар у Сєвєродонецького міського голови Валентина Васильовича Козакова. В кулуарах, якщо так можна висловитись, місцевої ради, він зазначив, що наразі не готовий відповідати на ці питання і не готовий коментувати цю тему. Коротко підсумую. Сьогодні ми говорили про надання приміщення для соціального центру реабілітації дітей-інвалідів Сєвєродонецької міської ради. Чому виникає потреба в цьому приміщенні? Тому що кількість дітей з інвалідністю щороку вона зростає не тільки в Сєвєродонецьку, а взагалі по всій країні. Також це питання гостро постає в контексті того, що батьки не можуть залишити своїх дітей вдома без нагляду, а це призводить до певних соціальних наслідків, зокрема, батьки не можуть соціалізуватися, реалізуватися в своєму повсякденному житті. Окрім цього, те, що діти з інвалідністю не ходять в центр реабілітації, не дозволяє їм стати повноцінними членами нашого з вами суспільства, ну і не дозволяє їм соціалізувати серед однолітків та набути якихось корисних навичок. Наразі тут ставимо три крапки. Дякую вам, шановні гості, за те, що сьогодні завітали до нас. Нагадую вам, шановні телеглядачі та радіослухачі, що з нами сьогодні була Ольга Степова, директорка Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Сєвєродонецької міської ради, а також Ольга Ложечка, мама дитини з інвалідністю. Ще раз вам дякую. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою. Побачимось вже завтра о 19:20. До зустрічі!